Українському уряду варто переглянути фінансування соціальної сфери, оскільки у державному бюджеті на 2017 рік закладено мало коштів. Про це кажуть експерти. Скорочення стипендій та мінімальне підняття пенсій значно вплине на життя громадян. Окрім того, через реформу освіти та медицини робочі місця ризикують втратити 200 тисяч осіб з кожної галузі. Опять-таки ми так і отримали, ну, скажімо так, недофінансування соціального блоку, що в будущому може опять-таки зіграти в мінус для діючого правительства. Пенсіонери можуть рахувати на повищення своїх пенсій всього на 10%, а стипендії будуть урезані, будуть отримувати тільки максимально талантливі студенти. Прийняття бюджету 2017 за одну ніч – це вже традиція наших урядовців. Однак експерти зазначають, що цього разу це може їм не обійтись просто так. За прогнозами політологів, Україну з таким документом чекає чимало непередбачуваних речей, так званих «чорних лебедів» за їхньою термінологією. Последствия будут. И они как раз станут детонатором обострения политического кризиса весной 2017 года. И действительно, в 2017 году мы это не раз и говорим, и повторяем, и вы это уже видите, 2017 год уже начался, немножко раньше, видимо, по старому стилю, с национализацией Приватбанка. Націоналізація Приватбанку явно збентежила українців. За даними установи, лише за перший день після новини з банкоматів було знято понад 2 мільярди гривень. Окрім того, Коломойський засудив діяльність Національного банку України, наголошуючи, що саме через свавілля НБУ банк пішов на дно. Контроль над групой «Приват», потому что дело идет не только о «Приватбанке», но и о международных авиалиниях Украины, дело идет о курорте «Буковель», многих других активах, которые раньше принадлежали этой группе. Контроль над этой группой переходит в руки другой финансово-политической группы. Усі дії, які заплановані у законопроєкті про бюджет, дійсно зможуть покращити економічний стан в країні. Однак все повинно йти за планом і має бути якнайменше чорних лебедів. Оскільки у 2016 році майже всі прогнози, які закладалися у бюджеті, збулися, то й наступного року є всі шанси.